мелодії із Золотого фонду заслуженого академічного Закарпатського народного хору. Їх свого часу створив Дезидерій Задор, відомий український піаніст, органіст, диригент. Десятиліття минуле, а почути його твори приходять слухачі і досі. Є хороші твори, і хор багато виконував цих творів Дезидерія Євгеновича «Карпати». Колись ця кантата у них була, не знаю, чи сьогодні буде. Потім «Тиса» для народного оркестру, теж дуже хороша, на основі фольклорних цих пісень. Концерт «Верховина. Свідку ти наш» в Ужгороді влаштував закарпатський хор з нагоди 110-річчя від дня народження видатного митця. У програмі хорова вокальна інструментальна музика. Ми не могли пройти осторонь цієї прекрасної дати, знакової дати, адже Дезидерій Задор тісно пов'язаний із нашим колективом, закарпатським хором. Він навіть деякий час, короткий час, був художнім керівником закарпатського хору. І для нашого колективу він написав надзвичайно багато творів. Серед них найвідоміший твір «Верховину, свідку ти наш». Це символ Закарпаття, це гімн, своєрідний гімн Закарпаття, і цей твір буде сьогодні виконаний. Крім того, буде багато творів, які давно не виконувалися, від тому, в числі і сюїта для оркестру «Тиса», в якій показана дружба і братерство всіх народів, які проживають Закарпаття, від Ушка до Ясіня. І, звичайно, будуть і соло-співи у виконанні прекрасних наших солістів. Дезидерій Задор фактично є основоположником закарпатської композиторської школи. Будучи диригентом, почав вивчати закарпатський музичний фольклор. Організував фольклорні експедиції, під час яких записував більше 300 народних пісень, коломийок, колядок, обрядових пісень, творив та навчав. З плином часу ми все глибше і глибше усвідомлюємо величезну роль постаті Задора для музичного життя не тільки Закарпаття, але України в цілому. Більше того, я можу стверджувати, що і для музичного життя Європи ХХ століття. Верховина, Тиса, Карпатська рапсодія. Послухати ці видатні твори прийшло чимало охочих. Ужгородці переконані, поки музика лунає, життя продовжується. Так і пам'ять про композитора житиме вічно.